Шановні колеги, хочу звернути вашу увагу, що завершили ми минуле пленарне засідання на пункті 2 підрозділу 3.10, а саме про розірвання договору оренди земельної ділянки від 18.07.2005, укладеного між Київською міською радою та Київською міською радою профспілок для експлуатації та обслуговування спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту на вулиці Прирічній, 30, в затоці Собаче Гірло, в Оболонському районі міста Києва. Кадастрова справа А-226-56. Макаров Олег Анатолійович записався, будь ласка. Шановні колеги, я від фракції хотів би виступити з цього приводу. Хочу нагадати, що ми закінчили минуле засідання на виступі мого колеги Костянтина Багатова, який зараз не може бути присутній на цьому засіданні. Власне, суть його виступу полягає в тому, що від фракції ми заявляємо, що ми не можемо підтримати цей проєкт рішення, оскільки ризикуємо втратити унікальну школу Олімпійського резерву, натомість придбати черговий конфлікт на березі Дніпра. Я хочу ще раз пояснити, чому. Сам факт переходу школи від профспілки під крило міста прекрасне, але, як зазвичай буває, дуже великий ризик, що у нас цю школу разом з землею вкрадуть. 22 грудня 2015 року Київрада надала згоду на безоплатне прийняття до комунальної власності відповідних цілісних майнових комплексів, але за останню інформацію від департаменту, наразі дане рішення Київради не виконано та акти приймання передачі не підписані і не затверджені. Уявіть собі, пройшло півтора року з моменту прийняття рішення Київради, і воно не виконується. Виникає підозра, що хтось свідомо саботує виконання цього рішення, що йде цілеспрямоване, спеціально заплановане затягування процесу оформлення права власності міста на дані об'єкти. Тобто, зараз майно знаходиться в підвішеному стані, і підтвердженням цього є велика низка судових тяганин щодо права власності на школу, на будівлю цієї школи. В матеріалах справи, до речі, ви бачите посилання на ці судові рішення, і ми можемо побачити, що відбувається на цій школі. Я вже мовчу про силове протистояння за участю добробатів. Таким чином, невизначеність правового статусу майна створює реальну загрозу, що після розірвання договору оренди рейдери зможуть оформити право власності на майно школи через суд і разом з тим отримати земельну ділянку, яка наразі є надзвичайно ласим шматком для забудовників, оскільки розташована на привабливому місці на березі Дніпра. Тому розриваючи договір оренди земельної ділянки, тому розривати договір оренди доцільно тільки в тому випадку, коли буде оформлено право власності на будову, право комунальної власності. Прошу вас, Володимир Володимирович, дати протокольне доручення департаменту власності, дати офіційну відповідь мені, чому протягом півтора року не оформляється право власності комунальної на це майно, на школу Олімпійського резерву. І я пропоную зараз не підтримувати цей проект, бо це є технологія крадіжки. Я даю відповідне протокольне доручення. Будь ласка, Ольга Балицька, готується Старостенко. Дякую, колеги. Я декілька ремарок доповнення того, що сказав колега Олег Макаров. До нас неодноразово приходив орендар з приводу того, що порушуються його права, він не може платити орендну плату. І разом з тим він зумів винести це рішення на розгляд земельної комісії, на розгляд робочих груп і для вирішення деяких питань багато-багато разів. Тобто ці механізми спрацювали. Ми знаємо, що питання на земельну комісію попадає аж дуже непросто і аж не за 5 хвилин. Разом з тим, питання щодо оформлення права власності, яке, здається, набагато є простішим в цьому аспекті, воно не вирішується. Після оцих усіх розмов в мене не залишається сумніву, що якщо ми зараз підтримуємо це рішення, ми підтримуємо якусь чергову схему розкрадання землі міста Києва і землі киян. Просимо утриматись від прийняття цього рішення.
Зрозуміло, пані Олю. Будь ласка, Ганна Старостенко. Шановні колеги, дозвольте пояснити ситуацію з приводу цієї школи. Дійсно, ми протягом останнього року бачили декілька рейдерських спроб захопити земельну ділянку дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву з вітрильного спорту. І дійсно, півтора роки тому ми прийняли рішення про надання згоди Київської міської ради взяти цю школу, як і 17 інших шкіл, до комунальної власності. Чому ми це не зробили до сих пір? Тому що до сих пір засновники школи, а засновниками школи є три громадські організації, не дали нам на це дозволу, не прийняли відповідне рішення, яке б дозволяло нам прийняти до себе майно і відповідно оформити земельну ділянку цієї важливої для нас спортивної дитячої школи. Тому саме на нашій профільній комісії з освіти, науки, молоді і спорту. Дозвольте завершити. Тому ми розглядали це питання і одноголосно прийняли рішення ініціювати розрив договору оренду, розірвання договору оренду. І шановний пане Олеже, ваші колеги, які входять до комісії з освіти, підтримали цей проект рішення і ініціювали розрив договору оренди для того, щоб ми не втратили не лише майно, але й земельну ділянку. До речі, Департамент освіти, науки, молоді і спорту пропонує після розриву договору оренди на цю земельну ділянку оформити її на наше київське комунальне підприємство «Спортивний комплекс». Дякую. Дякую. Будь ласка, Михайленко. Готується Васильчук. Михайленко, фракція «Солідарність». Шановний головуючий, шановні колеги, я тільки в підтвердження того, що сказала пані Старостенко, ми зазначений договір на нашій комісії протримали рік. І у нас було не розірвання цього договору, дійсно, ми намагалися його використати як інструмент для прискорення оформлення дитячо-юнацької спортивної школи. Але наразі сам директор дитячо-юнацької спортивної школи вже просить в нас розірвати договір. Тому насправді там проблема просто не в цьому полягає. Ми таким чином не вирішили і не вирішимо. Тому, пане головуючий, я прошу прислухатись до того, що сказала пані Старостенко, а всіх колег, хто хоче допомогти, ну долучайтеся, будь ласка, там є шмат роботи, там треба просто працювати. Ось і все. Дякую. Дякую, Васильчук, будь ласка. Доброго дня, Вадим Васильчук, об'єднання «Самопоміч». Справді ми на комісії освіти виступили з підтримкою того, щоб цю землю віддати саме цій спортивній школі. Але тільки тоді, коли вона буде в нашій власності, і щоб ця земля ніде не загубилась. Бо саме виходить так, ми зараз розірвемо договір і загубимо цю землю. Це вже сказав наш колега пан Олег. Тому спочатку, перепрошую, перший крок, а тоді другий. Тому сьогодні ми не підтримуємо це рішення. Дякую. Будь ласка, Макаров мав виступ від фракції, має можливість виступити одну хвилину, будь ласка. Колеги, в мене немає довіри до міської влади в цьому питанні. Півтора роки не оформляється право власності комунальної на школу, не оформляється, не затверджено акт. Якщо в судах ті люди, які подають позови про визнання права власності приватної на себе, виграють, то до них перейде і земельна ділянка. Я прошу сьогодні не голосувати. Оформіть цей акт, підпишіть його, прийміть комунальні власність, а потім оформляйте землю, потім розривайте договір. Це технологія крадіжки. Ми не можемо це підтримати. І я прошу всіх це зрозуміти. Юридичну частину цього питання. У мене немає довіри до тих людей, які пропонують розірвати договір оренди земельної ділянки в цьому питанні. Бо півтора роки не оформляється. Чому це робиться? Зрозуміло. Будь ласка, Іванченко. Готується Кутняк. Помилково. Іванченко не з цього. Кутняк, будь ласка. Шановні колеги, абсолютно підтримую попередні виступи щодо того, що на сьогоднішній день не можна розривати безпосередньо договір. Ви тільки слухайтесь, ми розриваємо договір з дитячо-юнацькою спортивною школою Олімпійського резерву, тому що ми не можемо домовитись, ми не можемо повернути в комунальну власність. Там три різні організації. Ну це як мінімум смішно. Якщо Київ дійсно зацікавлений в збереженні таких шкіл, то це питання повинно порушитись на найвищому рівні і треба домовлятися.
треба такі речі оформлювати в комунальну власність, тому що дійсно зараз є велика вирогідність рейдерського захоплення. Я просив би, по-перше, головуючого показати фотофіксацію, коли ми обговорюємо це питання, це по-перше. А по-друге, виходячи з тих прецедентів, що у нас триває вже з нинішньою владою останні 3 роки, я переконаний, що якщо ми зараз розірвемо там договір в дитячу наську школу з вітрильного спорту, про неї вже можна забути, тому що там буде черговий якийсь житловий комплекс, яхти, але точно не школа. Тому сором. Такі речі роз... Покажіть, будь ласка, матеріали, якщо є в наявності, графічні. Не бачу. Старостенко наполягає на повторному виступі? Не наполягає. Колеги, ставлю на голосування зазначений проект рішення. Прошу визначатись. Шановні колеги, 11 за, проти 5, утрималось 17, рішення не прийнято. Колеги, я хочу вас поінформувати, що в нас на засіданні Київської міської ради присутній народний депутат України пан Борислав Береза. Просить мати можливість виступу перед депутатами Київської міської ради. Я ставлю на голосування питання щодо надання слова народному депутату України. Прошу визначатись, колеги. Прошу підтримати, колеги. За 65, проти 0, утримались 1. Рішення прийнято. Будь ласка, запрошую вас до трибуни. Прошу вкластися в регламент 3 хвилини. Доброго дня. Шановні депутати Київради, я буду дуже швидко звертатись до вас, тому що потрібно їхати на прийом громадян, черговий прийом. Працюємо, як і ви, майже так же ефективно. Я звертаюся по двом запитанням. Перше запитання, я буду дуже вдячен вам, якщо ви пришвидшите прийняття рішення по затвердженню пільг для хлопців з Добробатів. Я знаю, що ви тут розробляєте таке питання. І я буду дуже вдячен, якщо це буде більше швидко. Тому що на тому тижні я зустрічався з Добробатами. Знаєте, єдине питання, яке є, що хлопці кажуть, коли треба було воювати, вони пішли. Коли треба державі сказати їм, подякувати їм і сказати дякую, держава не може це зробити. Я як депутат Верховної Ради дуже засмучений, тому що Верховна Рада не хоче поки розглядати це питання. Мій законопроєкт разом з Дмитро Ярошем лежить ще з 15-го року, але не розглядається. У вас є повноваження закріпити права бійців-добробатів на пільги в місті Києві. Я дуже буду вам вдячен за це. Це перше питання. Друге питання. Так сталося, що я депутат від Троєщини. І до мого округу входить село Троєщина, де мешкають люди, які... Деякі сім'ї мешкають там вже по 100-150 років, але вони не можуть отримати право на землю. Ви всі знаєте про це питання, це дуже велика проблема. Ще раз, буду дуже вам вдячен, якщо ви пришвидшите розгляд цього питання. Тому що люди мешкають 100-150 років, не можуть отримати, а коли хтось там будує якусь високоповерхівку, то це питання зникає в нього дуже швидко. Тому буду вдячен, якщо ви пришвидшите перший розгляд запитання і другий. Вам вдячен, сподіваюся, що ваша ефективність буде більша, ніж ефективність Верховної Ради. І прошу не забувати вас, що Київ чекає на ретельні зміни. Дякую, найкращого вам. Дякую, пане Бориславе, за вашу небайдужість. Я сподіваюся, що і проблеми Києва будуть вас турбувати, і ви будете за них турбуватись на засіданні Верховної Ради України. Колеги, записані Шлапак і Грушко.
Будь ласка, Алла Шлапак, готується Віктор Грушко. Борислав Юхімович, я вам дякую за виступ. Шлапак, Алла, я тут, з цього боку. Я вам дякую за вашу ініціативу, але хочу звернутися до вас, як до народного депутата. Ми в цій залі підтримали ще в листопаді чи в жовтні, навіть місяці минулого року, проект рішення про звернення до суб'єктів законодавчої ініціативи щодо врегулювання статусу добробатів саме на законодавчому рівні. Я була суб'єктом подання, я дякую всім фракціям, які підтримали. І ми розписали не просто політично звернення. Ми вам направили, по суті, готовий законопроект, який дуже сподіваємось. Знайдіть, будь ласка, звернення Київської міської ради і станьте суб'єктом законодавчої ініціативи щодо впровадження в життя тих ініціатив, які були напрацьовані київськими добробатцями і Київською міською радою. Те, що стосується статусу соціальних пільг і так далі, просто до вашого відома, цей проект рішення, який також ініційований був і фракцією «Єдність», фракцією «Свобода», «Самопоміч», «Блок Петра Порошенка», він повністю пройшов всю процедуру, даний проект рішення. Я сподіваюся, Володимир Володимирович, ми в найближчий час обов'язково до Дня Києва цей проект рішення розглянемо в рамках діючого законодавства. І дуже сподіваємося, що ми не будемо ноу-хау, а ви все-таки в парламенті будете реагувати на ті звернення, які продукуються тут і які ми направляємо більшістю голосів. З певненістю вас запевняю, що голосування за законодавчі ініціативи, які ми ініціюємо, тут в залі набирають більше, ніж 62 голоси, а інколи більше, ніж 100 голосів. Тому сподіваємося на вашу плідну працю саме як народного депутата, який представляє Київ. Дякую. Пані Алло, хочу вам сказати, що я не знаю про ці ініціативи, але ще раз наголошую на те, що мій законопроект разом з Ярошем з лютого 15-го року лежить під сукном і не розглядається взагалі. Вибачте, але це дійсно біда, тому що це дійсно лихо, що Верховна Рада досі не спромоглася проголосувати за цей законопроект. І я сподіваюся, що депутати Верховної Ради зрозуміють, що це інколи більш важніше, ніж голосувати за соціальні питання, більше, ніж голосувати, ніж за питання ринку газу, ринку електроенергії, поліпшення пільг на ввоз чого-будь іншого. Я погоджуюсь, це треба робити. І буду намагатися допомагати в цьому руслі, ну, робити все, що завгодно. Дякую вам. Якщо є ще якісь запитання до мене як до депутата, я готовий допомагати вам, але повинен дійсно йти на прийом громадян. Дякую. Пане всім. Пане Бориславе, ще одне питання залишилось, якщо ваша ласка. Будь ласка, Віктор Грушко. Так, так, знаю. Борислав Юхімович, дуже вдячний вам за активну позицію по селищу Троєщина. Разом з вами і з вашою командою в нас вийде дуже добра справа. Окремо доповім вам стосовно позиції по детальному плану території. Мною особисто та земельною комісією він долучений до плану фінансування у поточному році. Також щодо забудови по вулиці Польовій, також завдяки вашій підтримці це питання знаходиться на контролі мера, тому мешканці селища Троєщина найближчим часом отримують детальний план території, будуть мати згоду отримати свої земельні ділянки, які їм належні за законом. Дякую. Дякую вам за допомогу і сподіваюся, що це буде не швидший термін. Дякую всім, якщо запитань більше немає, я піду. Дякую. Дякую, на краще. До побачення. Колеги, маємо можливість продовжувати нашу роботу. Будь ласка, пункт третій. Про відмову товариства з обмеженою відповідальністю виробничо-будівельна компанія «Градобуд» у поновленні договору оренди земельної ділянки. Дійсно, це вже проголосований проект рішення. Далі маємо цілий розділ 3.11. Чи готовий пан Міщенко? Будь ласка, про відмову в наданні дозволу на розробку проекту землеустрою. Маємо в даному розділі 31 питання. Я прошу вашої доповіді одразу по цілому розділу. Окремо будемо обговорювати ті пункти зазначеного підрозділу, до яких будуть у депутатів запитання. Прошу депутатів бути уважними. Будь ласка, ваша доповідь по розділу. Дякую, добрий день, Володимир Володимирович. Добрий день, колеги. До вашої уваги розділ 3.11, а це відмова надання дозволу на розроблення проекту землеустрою. Першим пунктом К-20762, другим К-20767, третім К-20764,
4-й К-23-277, 5-й К-26-595, 6-й К-24-471, 7-й К-26-948, 8-й А-22-735, 9-й К-26-734, 10-й К-27-315, 11-й К-26-490, 12-й К-27-327, 13-й К-23-661, 14-й К-27-469, 15-й К-27-452, 16-й К-27-453, 17-й К-27-457, 18-й К-27-006, 19-й К-27-082, 20-й К-28-613, 21-й К-28-648, 22-й К-28-624, 23-й К-28-723, 24-й К-28-665, 25-й К-28-622, 26-й пункт К-28-620, 27-й пункт К-28-771, 28-й пункт К-28-592, 29-й пункт К-28-641, 30-й пункт К-28-612, 31-й пункт К-28-625. Колеги, ми розглядаємо розділ 3.11 про відмову у наданні дозволу на розроблення проєкту землеустрою. Всього в цьому розділі 31 пункт. Шановні колеги, чи маємо ми зауваження до будь-якого з пунктів, які були озвучені доповідачем? Жоден депутат не має зауважень. Маємо можливість ставити на голосування підрозділ 3.11. Колеги, ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 90, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, Міщенко Олександр Григорович. Дякую. Шановний Володимир Володимирович, шановні колеги, є пропозиція повернутися до розгляду питань декілька. І перше питання – це в розділі 3.4. Справа є 1369. Прошу повернутися до розгляду зазначеного питання. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Міщенка щодо повернення до розгляду справи Є 1369. Щодо повернення. За 52, проти 19, утрималось 11. Рішення не прийнято. Міщенко, будь ласка. Олександр Георгійович, прошу вас називати номер розділу, а також номер пункту, до якого ви пропонуєте повернутись, для того, щоб колеги могли зорієнтуватись. Прошу, колеги, повернутися до розділу 3.5, надання передачі, пункт 4. Справа Д, 80, товариство з обмеженою відповідальністю, комплекс Рибальський, вулиця Електриків, 21-23, Подольському районі міста Києва. Справа Д, 80-19. Прошу повернутися до розгляду. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Міщенка щодо повернення до зазначеного пункту порядку денного. Прошу визначатися. За 53, проти 20, утрималось 12, рішення не прийнято.
наступне, прошу, прошу також повернутися в розділі 3.7. Це погодження технічної документації землеустрою щодо поділу земельної ділянки. І пункт 5, справа А, 21471. Це погодження технічної документації щодо поділу земельної ділянки комунальному підприємству «Міжнародний аеропорт Київ» для експлуатації, обслуговування виробничих господарчих будівель та інженерних споруд в аеропорті Київ-Жуляни у Солом'янському районі міста Києва. Справа А, 21471. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Міщенка. Прошу визначатись. За 56, проти 21, отрималось 14, рішення не прийнято. Міщенко, мікрофон, будь ласка. Також, шановні колеги, прошу повернутися до розгляду питання в розділі 3.9. Це надання дозволу громадянам на розроблення проєкту землеустрою. Шосте питання, колеги, в розділі 3.9. Колеги, ставлю на голосування пропозицію Міщенка. Прошу визначатись. За 57, проти 21, отрималось 15. Рішення не прийнято. Олександр Георгійович, кажуть, колеги звертають увагу, що на даний момент не мають в наявності матеріалів з початку нашого пленарного засідання. Я вам пропоную всі питання, до яких би ви хотіли повернутись. Ми маємо в понеділок призначену президію на наступне пленарне засідання. Я рекомендую всі питання, до яких би ви хотіли повернутись на засіданні президії Київської міської ради, внести до порядку денного, і ми будемо мати можливість на наступному пленарному засіданні розглянути їх і прийняти по них відповідні рішення. Шановні колеги, завершили наразі розгляд, будь ласка, Петровець. Петровцю мікрофон, будь ласка. Шановні колеги, є ще одна пропозиція. Треба повернутися до питання. Є 358, ПП «Атлант-98» по вулиці Спаська, 35. Я прошу поставити на голосування це повернення, тому що в минулому разі там також депутати деякі не розібралися з тим, яким чином потрібно чи підтримати, чи ні. Прошу повернутися. Дякую. Будь ласка, Олександр Горович, згідно регламенту, правильно підказують наші колеги, є наполягання депутата, але має право просити повернення або суб'єкт подання, або голова профільної комісії. Чи є підтримка голови профільної комісії такої пропозиції? Міщенко, мікрофон, будь ласка. Так, шановні колеги, я прошу підтримати свого колегу і члена комісії містобудування, архітектури та землекористування і все ж таки повернутися до розгляду справи А-22734. Це приватне підприємство «Атлант-98». Ставлю на голосування зазначену пропозицію. Після голосування дам обов'язково виступити. Визначаємось, колеги, прошу голосувати. За 57, проти 25, отрималось 12. Рішення не прийнято.
Колеги, завершили розгляд питань з розділу містобудування та землекористування. Четвертий розділ «Різне». Записались Бенюк. Не з цього приводу. Кутняк, будь ласка. Шановні колеги, знаєте, я вважаю, що ми повинні припиняти таку ганебну практику продовження безпосередньо сесії і повернення не до одного питання, не до двох, а вже три, чотири, п'ять, і почали говорити. І найбільше мене дивує теза, нам треба повернутися. Кому нам треба повертатися до цих питань? Минулого разу всі фракції зробили своє волевиявлення, не набрало голосів. Те, що ваші фракції більшості не ходять вже під кінець сесії і у вас немає голосів, щоб протягувати такі рішення, ви зараз починаєте кожну сесію з повернення. Тому я вважаю, що це ганебна практика, такі речі треба закінчувати нам і не повертатися через коліно до тих питань, які не набирали голосів. Дякую, пане Кутняк, за вашу небайдужу позицію. Єдине, просив би бути вас послідовним. Я хочу нагадати вам і звернути вашу увагу, що можливість суб'єкта подання чи голови профільної комісії пропонувати залу повернутися до розгляду питання передбачена регламентом Київської міської ради. Я би просив вас або перестати норми регламенту називати ганебними, або вносити зміни до регламенту Київської міської ради, якщо вони вас не влаштовують. Будь ласка, Мєліхова Тетяна Іванівна. Меліхова, «Батьківщина». Шановні колеги, мабуть, хочу до вас звернутися. Знаєте, коли дійсно йде якесь повернення, тим більше, що з минулої сесії, може, і питання ті треба було би і підтримати, але ж фракція «Батьківщина» не може такі питання підтримувати, тому що практично не готові, ми не маємо цих документів і не можемо розібратися по суті. Тому просимо не вносити з голоса ті пропозиції, які ви зараз вносите. Дякую. Міщенко, будь ласка. Колеги, хочу також нагадати, що пропозиція була Володимира Володимировича Прокопіва, секретаря, також не повертатися до розгляду цих питань. І ці питання будуть виконані, Володимир Володимирович, на президії, доставлені наступну сесію. Дякую. Дякую, колеги, за порозуміння. Чи є сенс ще обговорювати? Мірошниченко наполягає на виступі. Колеги, чи є в когось якісь питання до розділу «Різне»? Немає. Отже, колеги, я оголошую пленарне засідання від 6.04.2017 року закритим. Маємо зареєстрованих в залі 101 депутат. Отже, є кворум і маємо можливість оголосити пленарне засідання 4-ї сесії Київської міської ради 8-го скликання 20.04.16 року відкритим. Шановні колеги, традиційно розпочнемо пленарне засідання з привітання депутатів, які відсвяткували свій день народження. Це Костюшко Олег Петрович відсвяткував 7 квітня. Мєліхова Тетяна Іванівна. Сиротюк Юрій Миколайович. Маслова Наталія Владиславівна. Дегтярьова Лариса Вікторівна. А також Яловий Костянтин Володимирович. Шановні колеги, від імені депутатського корпусу бажаю всім міцного здоров'я, бажаю, щоб та робота, яку ви робите на благо Києва і киян, приносила вам задоволення, і ми мали ще більше практичних і корисних результатів для нашого рідного міста.
Доброго ранку, колеги. Хотів би всіх привітати і попросити сконцентруватись на роботі, яка у нас на сьогоднішній день. Багато питань в порядку денному. Дуже сподіваюся, що ми встигнемо сьогодні всі ці питання опрацювати, розглянути, ухвалити дуже важливе питання, які сьогодні заплановані на сесійний день. Я хотів би також звернути акцент на те, що нам потрібно сьогодні затвердити концепцію розвитку зовнішньої реклами в нашому місті. Хочу ще раз звернути вашу увагу. У нас кроки вже зроблені. Ті розтяжки, якими був завален Київ, в місті Києві розтяжок нема. Тих флагштоків, які стояли на кожному стовбі, також нема. Ми поступово наводимо порядок в зовнішній рекламі, і над цим питанням ми вже давно працюємо, і ця проблема вимагає рішень. Впевнений в тому, що Київ не повинен бути захаращений соціальними бікбордами, іншими відтворами, які, на жаль, псують зовнішній вигляд нашого міста. Що стосується до зовнішнього вигляду нашого міста, численні звернення від киян ми отримуємо про те, що після опалювального сезону у нас багато було надзвичайних ситуацій, і ми отримуємо звернення про те, що вирують яму во дворі, закінчують ремонтні роботи, а траншеї після цього залишаються. Люди не можуть пройти вільно, тротуари перерити, і ми устранили проблеми, які відбувалися, але після цього залишається все розрито, благоустрій території не зроблен. І на цьому питанні я робив зауваження до Київенерго. Інформую, що я доручив главам районів перевірити розриття там, де Київенерго здійснено ремонтні роботи тепломереж. І ще раз хочу, щоб кожен з вас, депутатів, також долучився і проконтролював, чи ліквідували підприємство це розриття, покладений асфальт, чи облаштована там територія, чи ні. Київенерго повинна дати карту з позначенням усіх міст, де відбувались ремонтні роботи. Щоб не було виритих ям во дворах, на тротуарах, які залишили в подарунок людям. Я звертаюся до кожного депутата на вашому окрузі. Прохання, якщо такі є випадки, будь ласка, не чекайте, звертайтесь до голів районів, і це їх пряме завдання в дуже короткий час разом з Київенерго ліквідувати так звані ями, розриття і ремонтні роботи, які стоять вже місяцями, зіпсують зовнішній вигляд і міста, і надають можливості вільно пересуватись киянам. Також стосується благоустрою утримання прибудинкових територій, роботи столичних ЖЕКів. Одне можу сказати, що кияни не задоволені роботою ЖЕКів, і я про це вже говорив, тільки за останній місяць на гарячу лінію 1551 надійшло майже 300 звернень щодо непрофесійної роботи керівників жилищно-комунальних господарств. Ми вже звільнили 12 керівників ЖЕКів за ігнорування звернень киян. І ще раз хочу наголосити, ті, хто не реагує на звернення киян, не будуть працювати, ті, хто не працює як потрібно, будуть звільнені. Вже 12 керівників ЖЕКів звільнено, і хочу попередити інших, якщо не буде відповідної реакції, їх місця будуть займати ті люди, які хочуть, можуть і будуть виконувати свої прямі
обов'язки. Зазначу ще, що ми не тільки виділяємо кошти, а не будемо панькатися з тими, хто не хоче ці кошти ефективно і з користю для киян використовувати. Я попередив також профільних заступників і керівників районів та комунальних підприємств, що вони відповідають за якість послуг, які отримують кияни. Ми зараз вже, наскільки я знаю, привітали іменинників. Іменинників також хочу побажати їм всього найкращого. І щоб ваша робота мала гарний позитивний відгук від киян, і вони бачили, що депутати ефективно працюють на благо нашого міста. Шановні депутати, хочу також нагадати про наступне, відповідно до частини 4 статті 25 нового регламенту Київради, проекти рішень та інші матеріали для розгляду на пленарному засіданні Київради надсилаються на електронну пошту киян, розміщуються на офіційному сайті Київради, за письмову заяву депутата Київради надаються йому в паперовому вигляді. Матеріали, які вам роздано, також розміщені на офіційному сайті Київради. Надалі прошу дотримуватись регламенту Київради за можливістю користуватись електронною версією документів. Зараз будемо переходити до порядку денного. Сьогодні у нас в порядку денному заплановано до розгляду 83 питання, 18 загальних питань, 12 питань власності, 53 питання містобудування та землекористування. Просимо зараз прийняти порядок денний за основу, ставимо на голосування. Прошу підтримати. За 97, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Шановні колеги, відповідно до частини 4, 5 статті 34 регламенту Київської міської ради, в випадку внесення до порядку денного невідкладних питань, проекти рішень мають бути оформлені попередньо опрацьовані відповідно до вимог регламенту, а невідкладність їх розгляду та винятковість випадку повинна бути письмово обґрунтовано суб'єктом їх подання. Окремі проекти рішень, зокрема, які попадає як невідкладний виконавчий орган Київської міської ради, повинні мати письмове обґрунтування і невідкладність підписана Київським міським головою. Це стосується також проєктів рішень про надання земельних ділянок, статусу скверу, парку, а також питань містобудування та землекористування. Шановні колеги, пропозиції наповнити порядок денним чи невідкладне питання. У кого є, прошу записуватись. У нас Бондарчук, будь ласка, ви «Свобода». Олег Бондарчук, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Прошу включити в порядок денний питання, проєкт рішення про затвердження списку присяжних Печерського районного суду міста Києва. Є необхідність включити його, тому що ви знаєте, що вступив в силу закон, і присяжні вже ті попередні закінчились їх повноваження. Крім того, це питання було розглянуто на комісії, і також є погодження управління правового забезпечення, тому прошу підтримати. Ставлю на голосування пропозицію депутата. Будь ласка. За 95, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. Макаров, «Самопоміч», будь ласка. Я хотів би привернути увагу секретаря Київради, заступника міського голови та міського голови, а також інших депутатів. Те, що проєкт порядку денного пленарного засідання Київради сьогоднішнього від 20.04.2017 року, який було оприлюднено на офіційному веб-сайті Київради згідно частини
6 статті 32 за 10 днів. І був також розданий депутатам, та проект порядку денного, який на даний момент знаходиться на офіційному веб-сайті, вони відрізняються. Зокрема, в проєкті порядку денного, який було оприлюднено на офіційному сайті і який існував там до 18.04.2017 року та надано депутатам для вивчення, у пункті 5 розділу 3.2, пункті 8 розділу 3.3, пункту 10, 11, 12 розділу 3.4, у пункті 3 розділу 3.7, у пункті 3 розділу 3.8 відсутня передбачена частина. Дозвольте завершити. Відсутня передбачена частиною 4 статті 37 Регламенту Київради відмітка повторно. Разом з тим, у проєкті порядку денного, який на даний момент є на сайті, така відмітка поспроставлена. Тобто відбулася зміна порядку денного в тій частині, яке було оприлюднено. Я думаю, що ця відмітка має досить серйозне значення для голосування, а також для підготовки фракції до пленарного засідання. Прошу дати протокольне доручення і дати мені відповідь, хто за чиїм дорученням вносив зміни в порядок денний після оприлюднення на сайті, і вжити заходів, щоб в подальшому ця відмітка була проставлена вчасно за 10 днів і більше змін до порядку денного у невстановлений порядок регламентом не вносилось. Дякую. Дякую, пане Олеже. Немає кому давати мені протокольне доручення, оскільки зазначена ситуація відбулася, мабуть, за моєю виною, як секретаря Київської міської ради. Це технічна помилка, яку я як секретар міської ради виявив. Згідно новим регламентом дійсно передбачена позначка повторно. За моїм дорученням цю помилку було виправлено. Відповідні доручення, висновки зроблені, доручення дані. Більше такої помилки, я сподіваюсь, в секретаріаті Київської міської ради допущено не буде. Для мене є принциповим питання дотримання регламенту, питання прозорості діяльності Київської міської ради. Я слідкую за цим, в тому числі, і не боїмося визнавати ті помилки, яких припускаємось, і будемо старатись робити все можливе для того, щоб в подальшому жодних помилок, а особливо в таких важливих документах, як порядок денний Київської міської ради, не було допущено. Чи задовольняє ваша відповідь, чи потрібно надати її, чи задовольняє вас моя відповідь, чи потрібно надати її письмово? Макарову, будь ласка, мікрофон. Я дякую секретаря Київради за неухильне дотримання регламенту і відслідковування будь-якої помилки. І я розумію, що якщо ця помилка була виявлена і виправлена, це дуже добре. Прошу тоді повідомляти хоча б голів фракції, а також інших депутатів, бо ми при підготовці до пленарного засідання про виправлення цієї помилки не знали. І це з'ясували тільки вчора ввечері. Дякую. Слушне зауваження, будемо також його враховувати при подальшій роботі. Дякую, пане Олеже. Колеги, чи є в когось якісь пропозиції щодо наповнення порядку денного? Ми щойно проголосували за поданням пана Бондарчука про затвердження списку присяжних. Також я хочу просити вас, колеги, підтримати внесення до порядку денного як невідкладного проекту рішень про питання організації публічного простору в адміністративному будинку Київської міської ради. Ми проговорювали це з головами фракцій на Погоджувальній раді. Прошу підтримати, колеги, внесення цього проекту рішення до порядку денного. За 92, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, записані Міщенко, готується Кутняк. Шановний Тарій Володимирович, Володимир Володимирович, відповідно до статей 34-37 регламенту Київської міської ради, прошу виключити з проєкту порядку денного у розділі 3.3
громадяни. Питання 7, а саме справу А22033 та направити її для повторного розгляду постійної комісії Київської міської ради з питань містобудування, архітектури та землекористування. Дякую. Колеги, ставлю на голосування пропозицію пана Міщенка щодо зняття на доопрацювання проекту рішення. Прошу визначатись. За 98, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Будь ласка, Бондаренко Володимир Дмитрович, з цього приводу. Будь ласка, Бондаренко. Дякую. Шановний Володимир Володимирович, в порядку денному є питання, яке стосується «Київенерго». Наскільки я розумію, переговоривши з декількома керівниками фракцій, питання викликає якісь сумніви. Вони появились в останній момент. Ми будемо наполягати на тому, що це питання було розглянуто, але після того, як ми проведемо спеціальну нараду за участю всіх керівників фракцій, для того, щоб підтримати цю ідею повернення під контроль громади величезного комплексу «Київенерго». А сьогодні є підозра, що воно не набере достатню кількість голосів, тому прошу провести таку нараду, а сьогодні, можливо, не розглядати це питання. Дякую. Зняти його з приводу. Дякую, Володимир Дмитрович. Ставлю на голосування пропозицію пана Бондаренка щодо зняття пункту 16 порядку денного. Нагадаю, також ми проговорювали це на Погоджувальній раді за пропозицією пана Омельченка. Прошу визначатись, колеги. За 98, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Омельченко. Омельченко, з цього приводу? Олександр Омельченко, будь ласка. Ви назвали мою фамілію. Правильно. Не називайте мене паном, добре? Дуже прошу, пожалуйста. Домовились, Олександр Олександрович.